В обласному центрі попрощалися із 45-річним військовим добровольцем, котрий загинув у Донецькій області. У Хмельницькому освятили ікону Покрови Богородиці, яку розмістять над аркою на Кам'янецькій. Близько сотні експонатів зібрали в імпровізованому музеї раритетної музичної техніки, які експонати представлено в експозиції. На війну 45-річний Олександр Первак пішов добровольцем півроку тому, розповіла його сусідка Мар'яна. Їхні діти разом відвідували дитячий садок. Він проявляв себе як хороший батько. Я знала його тільки з хорошої сторони. І, на жаль, що так сталося. Ми будемо його пам'ятати завжди, і він буде для нас залишатися таким чуйним, добрим, яким він був. Знайома загиблого Тетяна каже, син Олександра найбільше змотивував його піти на захист держави. Ми зустрічалися на батьківських зборах, зустрічалися на святах, спілкувалися, приємно спілкувалися. Ніколи не мали жодних конфліктів, і ми знаємо його тільки з цієї сторони, і знаємо, як він мотивовано пішов захищати нашу батьківщину і наших дітей. До повномасштабного вторгнення разом із загиблим Олександром Анатолій працював 15 років. Ми разом працювали в сагарному цеху. Доброжитий він, людина, дуже приємна, хороший працівник. Що вам сказати, дуже хороша людина. За словами сусідки загиблого, в Олександра залишилась дружина та 12-річний син. Загинув воїн 5 червня у Донецькій області під час виконання бойових завдань. Поховали бійця на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Ікону Покрова Пресвятої Богородиці, яка прикрашатиме арку дорогою до храму, освятили в Свято-Покровському Хмельницькому кафедральному соборі. Єпископ Хмельницький і Кам'янець-Подільський Православної Церкви України Павло каже, українцям в важкий час потрібна духовна підтримка і молитва. Але проходячи навіть вулицею біля цієї ікони, звертати свої не тільки погляди і не в молитвах не тільки за свою сім'ю, але в даний час особливо звертати свої молитви за Україну, за мир, справедливий мир. Одразу після освячення до образу почали підходити прихожани на преклоніння. Марина каже, нова ікона Покрова Богородиці їй сподобалася. Ікона дуже гарна та вражає, настільки тут кожна ікона по-своєму вражає, а ця особлива якось, і навіть я коли підійшла, відчуття інші. Прихожанин Володимир Федорук розповідає, пам'ятає ікону над аркою з часів свого студентства. До неї, каже, звик він та інші прихожани, тож образ має там бути. Да, я думаю, да, повинна вона. Повинна вона висіти тут. Я коли їду, я живу туди, дачно, на південний захід, я преклоняюся і кожен раз кажу, обов'язково українці повинні вірувати, повинні, і повинні ходити до храму. Для багатьох, повторюю, з хмельничан вона є особливою, бо приїжджаючи повз це місце, я неодноразово бачив, вони перехрестилися. Ікону писав хмельницький художник Леонід Шерстенюк. Він розповідає, працював над образом з 12 травня до 9 червня. Каже, квапився та потім зрозумів, краще відкласти освячення на тиждень-два, щоб дати багатьом шарам фарби та лаку висохнути, а очам відпочити. Дійсно, фарба мала досконало висохнути. Я навіть дружині взяв фен для того, щоб її трошки підсушувати, щоб прискорити. Чому на трійці не було готове? Значить, часу було дуже замало. Це не є транспарант, який потрібен на 1 травня. Після 1 травня його можна взяти і десь його в трубочку скрутити і покласти. Із його слів, в роботі застосував різні стилі, тож образ створений в дусі сучасної української ікони. В кожній моїй іконі присутній елемент української вишивки, сорочки, рушника, елемент орнаменту писанки. Ніколи не скажеш, що це якась білоруська чи рашистська ікона. Це дійсно наша справжня українська ікона. Попередню ікону внесли в собор, і тепер прихожани тут молитимуться до неї, каже голова парафіяльної ради Юрій Смаль. Та каже, коли встановлюватимуть новий образ. Вона встановлюватись буде наступного тижня, оскільки все виготовлено, скло, все, але ми хочемо зробити її, щоб вона була герметично закрита, щоб її не спіткала доля попередня. За його словами, крім герметичної рами, буде ще підсвітка образу в темну пору. Світлана Поробок і Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.
буде багато спілкування, багато практичних справ. Ми будемо, можливо, сперечатися, можливо, знаходити десь якесь золоте зерно в тій всій інформації, яку ви сьогодні отримаєте. Координаторка проєкту «Вільнохаб працевлаштування» Світлана Сінькова розпочинає груповий тренінг у межах проєкту. Його учасників розповіла разом із колегою Аліною Войтюк навчатиме, як шукати роботу, складати резюме і писати мотиваційний лист. Будь-який час можна долучитися і до групових тренінгів. Якщо людина не має такого бажання, хоче отримати консультацію індивідуально, то наші спеціалісти, фахівці, бібліотекарі, які, власне, були перед початком проєкту навчені, вони проходили тренінги, саме як працювати з людьми, як не нашкодити, а допомогти, як правильно консультувати. І вони консультують всіх, хто забажає. Тренерка проєкту Аліна Войтюк говорить, як працює з учасниками тренінгу. Перш за все, ми стараємося, щоб це була не лекція, не просто виклад матеріалу тренера без взаємодії студентів, ну або молоді, або учасників тренінгу, неважливо, якого це будуть люди віку. Має бути перш за все взаємодія і практичні завдання. Раз, два, три. Групу почали швидко, час обмежений. Основи працевлаштування на тренінгу вивчали 10 першокурсників Хмельницького професійного ліцею електроніки, розповів майстер виробничого навчання Андрій Лещук. Хлопці навчаються на професію електромеханіка з ремонту та обслуговування лічильно-обчислювальних машин. Дівчата навчаються на операторів телекомунікаційних послуг. Один із учасників тренінгу з працевлаштування Денис Яськов каже, нині зосереджений на навчанні та знання з працевлаштування стануть у нагоді в майбутньому. Вже після того, як ти вже взяв якийсь досвід з місця, де ти навчаєшся, вже шукати місця перебуття, де ти будеш заробляти свої перші кошти, а також продвигатися по кар'єрних сходах. Послухати, як знайти бажану роботу і влаштуватися туди, прийшла на тренінг майстранка одного з хмельницьких вишів Діана Кохань. Робота, за її словами, забезпечить їй успішне майбутнє. Якщо не буде нормальної роботи, нормальної якоїсь кар'єри, заробітної плати і так далі, не буде і добре забезпеченої сім'ї, не буде добре забезпеченого дитинства, наприклад, в майбутніх дітей, і не буде добре забезпеченої старості. Вільнохаб працевлаштування – проєкт, який з квітня цього року реалізується на базі Хмельницької центральної публічної бібліотеки, яка, за словами координаторки проєкту Світлани Сінькової, увійшла до вісімки установ України, де діє такий проєкт. Утілюється він, розповіла Світлана Сінькова, в межах програми «Мріємо та діємо» за фінансової підтримки USAID Ukraine. Його слухачам у Хмельницькому, за словами координаторки, з моменту започаткування стали понад 70 жителів громади. Як людина представить себе роботодавцю, так він її сприйматиме, каже заступник директора обласного центру зайнятості, де також готують до працевлаштування, Сергій Залузький. Озвучує формулу успіху у працевлаштуванні. В першу чергу роботодавець повинен зрозуміти, що людина хоче працювати на цьому підприємстві. Наступне, людина має доказати, що вона вміє працювати на цьому підприємстві і вона може працювати. Оця трійка «хочу, можу і потрібно», вона працює завжди. Проєкт «Вільнохаб працевлаштування», за словами його координаторки Світлани Сінькової, триватиме в Хмельницькому до жовтня цього року. За потреби, каже, його готові продовжити. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Вироблений саме в Голландії 80-го року. Це в одному апараті є радіоприймач, магнітофон касетний і телевізор. Чорно-білий кінескопний телевізор. У нас може працювати і касетний магнітофон, і радіоприймач буде грати. Технічно можна використати і телевізор, якщо під'єднати Т2 до нього. Так розповідає про один із своїх експонатів телемагнітолу засновник музею крамниці раритетної музичної техніки, місцевий підприємець Андрій Шарапханов. У його колекції, каже, до сотні експонатів. Музей 13 років працює у його крамниці на території одного з хмельницьких ринків, що на Старокостянтинівському шосе. Більшість експонатів придбані, відсотків 10 подаровані, каже Андрій Шарапханов. Є експонати, які приносять просто так от в музей, як багато людей кажуть, що рука не піднімається викидати, але вони в них є там в гаражах, можуть лежати в когось на горищі, і вони приходять просто віддають. Хоча б тут якусь користь воно буде нести. Емоційну користь, я маю на увазі. Найстаршому експонату півстоліття, розповідає власник музею. Це магнітофон «Романтика» 1963 року. Механіка його працює. Але так як там вже всі механізми вже трохи деформовані, вже старі,
тобі ж вже більше 50 років апарату, це він вже має статус антикваріат. Його мені, в принципі, з такою ціллю і подарили, щоб люди могли насолоджуватись його виглядом. Ідея з музеєм виникла спонтанно, згадує Андрій Шарапханов. Коли почав займатися продажем техніки, багато людей приходили подивитися та нічого не купували. Тоді й поставив скриньку, в яку запропонував відвідувачам кидати кошти за споглядання експонатів. За перегляд музею, це ми в жарти поставили, але люди почали кидати туди свої там грошики. Так і вона по цей день в мене стоїть, та коробочка знаменита. Експонати можуть і продаватися, але в більшості випадків люди приходять подивитися. Бо, як то кажуть, працює цей режим ностальгії. Люди ж прийшли практично в свої, ну, в молоді роки, чи це пройшли, і це було недосяжно для багатьох, але багато хто мріяв про такі речі, і приходять якби просто згадати молодість, і їм приємно. І все ж можна, я кажу, доторкнутися до тої історії, покрутити, я можу включити, людина може послухати. Окрім музичної техніки, у музеї кілька десятків касет та вінілових платівок. За день музей в середньому відвідує 10-15 хмельничан і не тільки, розповідає власник музею. Одна людина в певний час прийшла, побачила і потім приводять вже своїх друзів, знайомих. Я кажу, що бачу, радіо спрацьовує, приїжджають деколи з інших міст. Дмитро – один з постійних відвідувачів музею. Каже, найбільшою колекцією Андрія йому подобається бобінний магнітофон. Ми працюємо поряд з Андрієм. Відвідую його музей майже кожен день, але саме він завжди каже, якщо є якісь нові надходження, обов'язково приходжу, ми роздивляємося, бо кожен екземпляр по-своєму цікавий. Завжди цікаво подивитись, роздивитись апаратуру, який вже 5, 7, 10 років. За словами Андрія Шарапханова, частина експонатів у музеї змінна. Їх продають, щоб придбати нові екземпляри музичної техніки. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. На Хмельниччині визначились із переможцями другого обласного етапу дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», який відбувався на території Голосківського ліцею, що на Кам'янеччині. Про це Суспільному розповів директор Хмельницького обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді Анатолій Рибачок. За його словами, минулого року гра «Сокіл Джура» відбувалась в режимі онлайн. У нас з 5 по 11 червня на території Кам'янець-Подільського району проходив другий етап гри «Сокіл Джура». Це другий етап, це обласний етап, до якого приїжджали переможці рої, переможці в своїх територіальних громадах. На жаль, ну, такий стан, військовий стан, не всі рої змогли приїхати. В нас з'явилося лише 20 команд, 13 роїв – це було старшої вікової групи і 7 роїв – середньої вікової групи. Ця гра вперше в нас проходила у фестивально-вишкільному типі. Переможцями змагань стали рій нащадки козацької слави Городоцької територіальної громади, це серед старшої групи, а серед середньої групи – вовки Летичівської територіальної громади. Ми їм надаємо право захищати честь нашої області у всеукраїнському третьому етапі гри «Сокіл Джура». Це будуть липень, серпень. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.